Кримські татари залишаються об'єктом цілеспрямованих переслідувань репресій з боку російської окупаційної влади, з боку її каральних органів. Ви абсолютно праві, ми маємо з болем говорити про те, що репресії посилюються, і вони дуже помітні через те, що в цьому році, я думаю, що вперше вони масові репресії приміняють до жінок. 4 дівчатка молоді, 18-19 років, жінка, мати 4 чи 5 дітей. Доньки, я пам'ятаю, в неї всі були. І їх позбавили волі, їх звинувачують в тероризмі. Це просто безглуздя якесь. В цьому році вони повторно кинули за грати, щоб вони досиділи свої терміни дуже важко хворих людей. Лінур Халілов, який був засуджений на 18 років позбавлення волі, в нього тяжка форма раку. Його за їхніми російськими законами відпустили додому, щоб він там лікувався і жив хоча б якийсь момент. Його знову забрали. Олександр Сізіков, політв'язень, який абсолютно сліпий, абсолютно він ніяк не може, і в нього 17 років позбавлення волі, і його знову забрали, хоча його теж відпустили за їхніми законами. Це говорить про те, що політика російських каральних органів в окупованому Криму спрямована на те, щоб максимально вселити страх в серця людей, щоб розчавити їх будь-яку таку, знаєте, волю, щоб вони ніяк не виступали проти окупації.